спортсмены, пожалуйста, покиньте покрытие. Би за третье место. 12-13 роки. Ваговая категория 40-45 килограммов. Кусанов Вадим, Чернігівська область. Забуга Артем, Дніпропетровська область. Готуються Солонець Андрій, Київська область. Муц Богдан, Житомирська область. Потім дівчата. Школа Діполіана, Смірнова Анна, Ільницька Маргарита, Фещенко Діана. Судді, будь ласка, займіть свої місця. На першому горді потрібно два судді. Стоп! Стоп! Перевага 6-0. Шаповали. Перевага 6-0. Перевагу отримав Святиня Михайло і вийшов у фінал змагань. Штефан Андрій буде боротися за третє місце.